Доброго вечора всім. Ви дивитесь «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. І сьогодні у нас, як ніколи, супер актуальна тема. На питання, чи є місце московському патріархату в Україні, ми сьогодні намагалися б дати відповідь, якби вчора ввечері президент уже не виступив з конкретною заявою. Якби вчора Рада національної безпеки вже не звернулася до Кабінету міністрів з приводу того, що треба врешті-решт дати серйозну оцінку, і, напевне, будуть якісь речі, до яких би ми сьогодні в нашій бесіді йшли, напевне, вже будуть прийняті серйознішими органами. Я представляю наших сьогоднішніх спікерів. Віталій Останній, начальник управління комунікації з громадськістю та інформаційною діяльністю обласної військової адміністрації. Віталій Миколаївич багато років якраз займається, в тому числі, комунікацією з релігійними громадами. І може, як це, відслідкувати історію питання в динаміці. І Едуард Клюєнко, кандидат соціологічних наук, людина, яка теж в нашому місті і в області в матеріалі дуже багатьох питань, в тому числі з соціологічної точки зору. І крім того, саме Едуард Олександрович в державному нашому вже університеті класичному викладає релігіознавство. Як завжди, ми опитували наших читачів, глядачів на різних наших платформах у Фейсбуці, Інстаграмі, в Телеграм-каналі. І ось дивіться, що у нас вийшло. Ну, питання ми задавали позавчора і вчора, тому я ж кажу, що це та тема, яка мала бути нашою сьогоднішньою, але вона зараз зміниться. Чи є місце московському патріархату в Україні, запитали ми. Ми не очікували такого результату великого, тому що ні, відповіли 98% наших респондентів. А так відповіли всього 2% опитуваних. Чесно кажучи, ми тут навіть проводили між собою, ну, не те, що тоталізатор, а теж таке, ну, от прогнозували, що може бути. Найпесимістичніший був 70/30, найоптимістичніший, ну, для нас, для нинішньої ситуації, був 90/10. Навіть найоптимістичніший ми перевершили. Я вже розумію, московському патріархату в Україні не місце, а тепер нам сьогодні треба поговорити про те, а що тепер з цим робити, які є механізми, які, в тому числі, настрої. От настрої я хотів би, щоб Едуард Олександрович прокоментував. Перш за все, давайте почнемо. Для вас питання московського патріархату в Україні – це про релігію, про ідеологію чи про безпеку, можливо, про політику? Добрий вечір. Відповідаючи на питання, постановка самого цього питання, чи місце московського патріархату в Україні, воно було доречно до 24 лютого. От тоді вже ми могли задавати питання, чи місце московському патріархату, чи не місце, а після 24 лютого, після виступу президента Путіна, який в своєму зверненні, коли він виправдовував і обґрунтовував проведення спеціальної операції на території нашої держави, чітко заявив, що одною із основних підстав для проведення такої спецоперації – це є захист Російської Православної Церкви в Україні. Ось це для нас і для суспільства повинно було бути, ну, беззаперечним таким аргументом для того, щоб відповісти на це питання. Ну там ще й Кирило якраз добив кількома словами. Так, звичайно, але тут були вже поставлені всі крапки над «і», і багаторічна, десятиліттями оця брехня УПЦМП про те, що вони не мають ніякого відношення до Московської церкви, до Російської Православної Церкви і так далі. От вона, саме відповідь була поставлена в цьому зверненні. І сьогодні, 10-й місяць війни в Україні, слава Богу, що ми маємо таке рішення Ради національної безпеки і оборони України. Проте, на мою думку, воно дещо, можливо, і запізнилося. І діяти треба було раніше, і подібні рішення приймати набагато раніше. Едуарде Олександровичу, ви ж в динаміці це питання відслідковували, і в опитуваннях я пам'ятаю, що і кілька років тому, і задовго до війни це було. Скажіть, як ми прийшли до цих 98 на 2? Я, по-перше, скажу, що ваше
Внутрішнє опитування, воно напрочуд співпало з тим, що ми маємо, до речі, в дослідженні наприкінці 2020 року, це був грудень 2020 року, тобто півтора року тому, грубо говорячи, да, дані, то там у нас було 2,2% наших респондентів, це опитування було по області. Це вже тоді було? Це вже тоді було, 2,2%. Але ми розуміємо, як дослідники, що це питання відноситься до категорії так званих сензитивних питань, тобто чутливих питань. Да? І починаючи з 2014 року, ми знаємо, що багато людей приховували свою відповідь, тому що вона могла бути публічно не схвалюваною. Так само, як в свій час, ми мали, наприклад, феномен прихованого електорату Юлії Тимошенко, коли вона була в опалі в політичній. І було це питання теж... Коли не показують, так. Дослідження не показують, так, а воно коли є. Дослідження показують, а воно є, тому що це питання сензитивне, і люди, вони схильні радше приховати свою позицію, сховатися, наприклад, в категорії «інше» або в категорії «важко відповісти», щоб не відповідати на це запитання. І лише ті люди, які, значить, от продовжують, як кажуть, залишатися в скрепах, того, що ми називаємо «руський мір», а це частина «руського міру», це ідеологічна частина «руського міру», то вони от прямо буквально так і заявляють. Ну, а те, що це питання сензитивне, ну, є різноманітні методики, як перевірити, чи дійсно 2,2% чи ні. І тому у нас були контрольні запитання. Наприклад, як ви ставитесь до створення Української помісної православної церкви? То тут ми рахували так, що за логікою, якщо людина буде негативно ставитись, то це означає, що вона приховала свою відповідь там, коли вона не сказала, що вона ставиться прихильно до Московського патріархату або є її парафіянином чи прихильником. Так от тут уже ми маємо близько 7% людей. А якщо ще якийсь відсоток приховався у позиції «важко відповісти», то так може бути і 10%, десь приблизно. Да? Чому я говорю про ці цифри так, ну, знаєте, з таким імпресіоністським таким ухилом? Через те, що є загальноукраїнське опитування і є дані по центральному регіону, які ми можемо так чи так співвідносити з нашою областю, оскільки наша область традиційно дуже близька статистично до всієї України. На Кіровоградщині, як ми часто помічали, зустрічається Західна і Східна Україна тут в своїх настроях. У нас східна частина області більше схожа навіть з того, що Шахтарський край, та залізничники у нас там Світловодськ. А західна частина нашої області, вона більше тягнеться, тяжіє до Вінниччини вже. Це вже такі настрої, більше такий вплив ідеологічний і релігійний з Західної України. Через те ми бачимо от таку ситуацію. І останнє дослідження Київського міжнародного інституту соціології, воно теж приблизно йде от в цьому ракурсі, в цьому руслі. Тобто, якщо 18% було загалом по Україні прихильників Московського патріархату в 2021 році, то на теперішній момент їх залишилось 4%. Тобто, ну, це приблизно корелює з тим, що ми говоримо про ваші опитування і про наше з урахуванням того, що це все ж таки сенситивне питання. Я думаю, що і в КМІСі теж це розуміють, що, ну, 4% – це може бути плюс-мінус, як кажуть, і радше плюс, тому що ясно, що указом не відміниш те, що там в душі у людей склалося. Це от щодо настроїв. Загалом, якщо сказати, от я переглядав вчора дані дослідження загальноєвропейського, яке проводила Pew Research Center, це така американська компанія, яка проводить всесвітні опитування, онлайн-опитування за перевіреною такою вже, ну, достатньо надійна така організація. 34 країни в Європі було досліджено кілька років тому, і Україна там відносилась до країн з високим рівнем релігійності. 86% людей вірять в Бога. І ми подивились наше опитування 2020 року, дійсно воно співпало. У нас там 87% віруючих і 13% невіруючих, чи то вони атеїсти, чи то вони
от просто індиферентні релігійно, наприклад, не обрали віру. І в даному випадку можна сказати, що це питання дуже важливе для українського суспільства зараз, оскільки воно розглядається і класифікується як суспільство з високим рівнем релігійності. Добре, от я зрозумів, що все корелюється, що держава вчора врешті-решт зробила те, ну, на що налаштоване суспільство було вже дуже давно. Якщо ти кажеш, що це ще наприкінці 20-го року вже були такі цифри, то чому так довго? От, ну, ти теж почав казати, ну, що довго ми до цього йшли. Чому так довго? Якщо було зрозуміло, що вже не місце. Да? Нам треба було довести цими обшуками СБУ, що це таки не про релігію, а про державну безпеку, і що це конкретні агенти Кремля. Ну, тому що релігійна сфера взагалі це сфера, в якій не відбувається миттєво якісь зміни. Тому що, як пан Едуард сказав, це те, що стосується свободи вибору, свободи совісті. Кожної людини. Да? І це, а якщо ми беремо в цьому числі релігійний аспект, то ми ще повинні говорити про те, що це, ну, такі якісь основоположні в кожній людині, яка є релігійною людиною, да? Віруючою. Тобто це є фактором її, ну, спасіння, тобто це сенсом її життя. Так? І повернуть оці аглоблі там на 90 градусів чи на 180 в нашому випадку, так, це не так просто. І тому воно вдалося в знаки, тому що воно перенеслося, да, оці і суспільні настрої, і перестороги, скажімо так. Ми ж розуміємо, що ця сфера, в якій найбільше попрацювали спецслужби Росії. І тому ми мали таку, скажімо так, інерцію в цьому питанні, і воно не вирішувалося швидко. Тому ми могли чути на дуже багатьох щаблях і владних, і високих влад, да, про те, що церковне питання – це не на часі, ми не повинні тут зараз приймати яких різких рухів, рішень і так далі, і так далі. Тобто це все свідчило про те, що, скажімо так, під особливим наглядом і контролем знаходиться ця сфера. І на сьогодні, от, ну, приємні відсотки, їх приємно бачити, так? Але ми повинні, ну, мені здається, що тут є ще певна така прихована, скажімо так, приховане ставлення. Тому, якщо ми побачимо на трішки з іншого боку, да, навіть на відвідування богослужінь, так? На відвідування там релігійних свят і так далі, ми побачимо сьогодні масу людей, які на 10-му, повторюся, місяці війни, вони спокійно ходять в московські церкви у нас на Україні, так, і не бачать ніякої різниці, їм все одно, у них, вони аргументують тим, що там Бог один і так далі, і цю сферу не треба чіпати. І так далі. Тобто ми матимемо цю проблему ще досить довго. Дуже добре, що держава почала якісь корекції робити, це дасть певний поштовх, дасть певне, скажімо так, зрушення в цьому напрямку, але мені здається, що, ну, не варто чекати якихось дуже таких різких змін в суспільних настроях. Ну, в суспільному настрої вони і так, вони майже одностайна, да? Зараз позиція всього суспільства, що з цим пора закінчувати. Але тим не менш, як ти кажеш, що вони продовжують ходити отуди. Так, так, де той 1%? До речі, коли ми з паном Дорозом проводили ці дослідження, адже ці дослідження були проведені на замовлення обласної військової адміністрації, ми, починаючи з 2015 року, такі дослідження проводили, відслідковували динаміку, дивилися цю сферу, да, то там близько 5% – це тих людей, які є глибоко релігійними, відвідують постійно храми і так далі. Тобто це є, ну, глибоко там віруючі релігійні люди, які практикуючі, є практикуючі християни, як то кажуть. Да? Ось. І от оцей 1%, то де ж тоді беруться ці масові? Ви подивіться на той, наприклад, влітку ОПЦ, або будемо їх правильно називати, Російська церква в Україні проводила хресний хід до Почаївської лаври. Так, ну, де взялися ці десятки тисяч вірних, які... Ну, там не десятки тисяч, там, ну, Десь тисячі людей, навіть якщо десятки тисяч, ну якщо перерахунку на населення України, це і буде оті... Ну, вони ж не всі встали і пішли. До речі, це масовість і цікава річ, про яку я і хотів запитати. Дивіться, значить, ми зараз, ну, ми, держава, Служба безпеки України,
дуже багато фактів різних доводять нам начебто на 100% залежність, да, в нашої оцю УПЦ-МП, якою ми назвали, від РПЦ і тире від Федеральної служби безпеки країни-агресора. От я ж далекий від думки про те, що кожен священник отам в якомусь селі в дерев'яному храмі, або там, ну, наприклад, от я не думаю, що там наймодніший наш священник Іван Верескун, що він агент ФСБ, що він отримує або знає оцю, знаєш, ланцюжок оцей, цих запитань. От де воно закінчується? Хто може бути? Ну, я про те, що от священники, да, які з паствою там, вони ж, можливо, не отримують, да? Вони ж не в курсі цього великого якогось завдання. Вони несуть туди, що це про мир. Да? Мир всім. Ми не маємо воювати. Ми маємо то-то-то-то-то. Хтось отримує якусь, ну, надзавдання отримує, потім інтерпретує це для середньої ланки, потім середня ланка уже спускається на низ, і потім людям же ж це якось корелюється там з Біблією, з Євангелією і так далі. Я тут не погоджуюсь абсолютно. Всі думають, про те, що ну, я не кажу, що там кожен виконує якісь там по методички і так далі, але в цілому концептуально вони несуть. Тобто несуть оцей наратив, який нав'язується Російською православною церквою. Так? Тому свідомо. Свідомо. Абсолютно свідомо. Я до чого веду? Добре. Якщо вони всі свідомо несли скільки років все це, знаючи, що вони таким чином вороги народу, державі і так далі, якщо за 10 місяців ніхто не звернув, да? Ну майже ніхто, ну, дуже мало людей, да? От зараз вони зрозуміли, ага, наша лавочка закривається, так? Ну, кажучи простими словами. Ну, і от зараз вони підуть, ну, наприклад, в ПЦУ, будуть перефарбовуватися, міняти там фуражку і так далі. А на що вони нам треба такі? В тому-то й питання. Звичайно, є велика небезпека про те, що таке буде. Тому що, якщо людина за 10 місяців, да, вона, ну, не усвідомила ту роль, яку вона виконує, що вона несе, що вона вкладає в голови своїм парафіянам, так? То зрозуміло, ну тут вже треба в кожному окремому випадку розглядати. Тому що навіть теза про те, що там ми один народ, оцей спільний спадок Київської Русі і так далі, саме ж на цьому і спекулюється, розумієте? І навіть от я завжди проти того, щоб називали руський мір. Да? Це російський світ, російський мир, тому що це те, що було вкрадено у нас. І мені подобається вислів про те, що Росія має таке саме відношення до Русі, як тріпір до трипілля. От десь воно дуже гарно. Так, дуже гарно, ніби схожі слова, але це зовсім інші поняття. Але ж що сьогодні пропагувалося в церквах? Про саме руський мир, саме російський цей світ, який повинен був змінити цю парадигму, змінити настрої в українському суспільстві, і вони це успішно абсолютно робили, тому що знову ж таки основним фактором військової цієї агресії і спецоперації було те, що, ну, от була впевненість в тому, що велика частина суспільства це позитивно сприймає, чекає тут росіян з квітами і так далі, і так далі. І тому от таке безглузді були їхні перші, скажімо так, періоди цієї військової операції, так як вони так. Ну, вони не безглузді, вони не раціональні. Я б не сказав, що вони раціональні з тієї точки зору, що вони були засновані на сфальсифікованих, сфабрикованих даних політологів, соціологів, в тому числі розвідки. І родичів і олігархів, які говорили, що от тільки ви зайдете, вас тут всі зустрінуть і так далі. Це, на мій погляд, прорахунок, звичайно, якщо дивитись так от на шахову дошку, на це дивитись як на питання. Політики, от я хотів просто повернутися з вашого дозволу до того питання, чому це тільки зараз, да, відбулось. Ну, я от минулого року для газети «Голос України» робив підсумок за кілька років такій ситуації в нашій області. І там якраз теж стоялося питання, я відзначив, що у нас багато ліній напруження, і влада цілком очевидно не хотіла створювати додаткову лінію напруження конфліктного суспільства, оскільки були конфлікти
між політичними силами, між багатими і бідними, між тим, що відбувається між людьми, які приймали участь в АТО, і тими, коли вони приходили сюди. Багато і соціальними службами, в медицині конфлікти. От. І корупційні скандали у нас тут в обласній державній адміністрації, ганебний скандал. Тобто влада не хотіла додатково створювати напруження. І вдалий момент в тому стався, що не ми ініціювали, не наша влада і не наше суспільство ініціювали так звані гоніння, про які зараз говорять, а, як кажуть, спалили на гарячому в антидержавній діяльності ці структури, і тепер ні в кого немає питань, і це не буде створювати додаткову лінію напруження, що, мовляв, гоніння ні за що, за свободу совісті. І на мій погляд, ну, можна, звичайно, сперечатися з цим, але моя думка така, що от тепер немає питань і не створена додаткова лінія оцього конфліктного потенціалу, конфліктогенного в суспільстві, так само, як і на, з питань мови теж. Що стосується значить, от питання про що робити, ну, я думаю, якщо ми не хочемо бути схожими на те, що Віталій сказав, російський світ, то потрібно діяти в рамках закону, щоб ми не створювали такі трійки, які проголошують ворогів народу. У нас є закон, ми цивілізована країна. І всі мають пройти перевірку цю, і цим займаються спеціальні служби. І ми маємо показати всьому світу, що ми не діємо так, як діє Росія. Що ми діємо згідно із законом, і згідно з діючим законодавством, є передбачена відповідальність за подібного роду діяльність. Якщо вона доведена, людина, кожна, якщо всі, то всі, всі мають відповідати. Але ми маємо дати позитивний приклад європейського підходу, за який ми, власне, зараз і боремось. Ми ж не хочемо, українське суспільство не хоче жити в стандартах, в яких живе Росія. Тут справа не в тому, братські чи не, у багатьох є друзі, родичі там, але ми в різному напрямку розвивалися, і ми в різні напрямки дивимося. Тобто ми дивимося в інший бік, а вони дивляться от свій, на схід туди. Тому Віталій говорить про те, що це не руський мір, а російський світ. І, ну, насправді, я б з цим посперечався, тому що от прекрасно вийшла монографія «Russian World» французької соціологині і політологині, де вона доводить, що руський мір – це поняття, які асимілювали в себе всіх. І бурятів, і татар. Тобто вони всі стали такими руськими. Тому що і мова російська. Ну, російська, не да, російська. Да, да. Ну, російська, так. Російська мова. А мається на увазі, от, що вона показує, в общем, доводить свої науковими такими чинниками, обґрунтовує, що таке, власне, цей Russian World. От. Ну, тут вже термінологічний чисто спор, але я згоден з самою ідеєю, що ми всі там. Я хотів би тут про законності, да, і що в цьому випадку робити. От свіжий приклад. Наша комісія обласної військової адміністрації з питань до дотримання законодавства про свободу совісті і релігійні організації. Ми от виїжджали цією комісією в Голованівський район, село Новоселиця. Ось, де якраз громада прийняла рішення про перехід в ПЦУ. І от, скажімо так, сценарій, за яким діють зараз ті, про яких ми говорили. Да? Зрозуміло, що для того, щоб прийняти таке рішення, необхідно відповідно до закону, до статуту, повинна це рішення прийняти релігійна громада. Тобто члени релігійної громади повинні зібратися разом на загальні збори і прийняти рішення про те, що ми переходимо від канонічної підлеглості, від УПЦ до Православної Церкви України. Як це відбувається в переважній більшості? Зрозуміло, що якісь є ініціативна група, яка починає ці збори, тому що священник у нас завжди проти, да? Він не вбачає в цьому необхідності, тому що от він законсервований в цій парадигмі, він за, можливо, там, скажімо, обтяжений якимись від місцевого архірея свого духовного начальства, якимись речами там і так далі, знову ж таки, опрацьований. Ось.
І що робить сьогодні громада? Громада приймає, збирається, приймає рішення, да? Ну, а перед тим, як вона збирається, вона ж проводить якусь роботу для того, щоб там, навіть скликати людей. Да? Зрозуміло, що це в маленьких населених пунктах, це є, ну, простіше. Всім це відомо, інформація ж зрозуміло розходиться. Що робить священик в даному випадку? І це практично в кожному випадку у нас так відбувається. Священик збирає кулуарно певну кількість людей, які є от великими прихильниками оцього російського світу і московської церкви. Ось. І вони приймають рішення, що саме вони є громада релігійна, а ті всі решта – ніхто, це просто територіальна громада. Так? І вони залишаються в підпорядкуванні Української православної церкви в з'єднанні з Московським патріархатом. І виходить, що вони, ну, отакі бетонують це питання. Благо діло, що у нас законодавство, воно сьогодні дозволяє ці випадки розрулювати, адже законом передбачено, що саме рішення про канонічну підлеглість мають право зініціювати саме члени релігійної. Тобто це не обов'язково священик, як керівник цієї релігійної громади, а просто звичайні члени. І от, скажімо так, на позиції у цієї норми закону ми і виходимо. Були в Новоселиці. Відбулися. Скільки там людей? Збори, значить, в самій Новоселиці, до речі, це теж дуже цікаво для соціологічних спостережень. В самій Новоселиці проживає, ну, там, за переписом, да, 1200 осіб, значить, більше 300 під час там попереднього вивчення думки, ця ініціативна група вивчала, як люди взагалі налаштовані. Більше 300 вони висловилися за те, щоб перейти в ПЦУ, да. І на збори, тобто люди, які ідентифікували себе як члени релігійної цієї громади, організації, які мали відношення, відвідували служби, там допомагали, будували і так далі, допомагали в тому числі утримувати священика і так далі, було 119 осіб. Проти священика і сіми осіб, які висловилися за такий перехід. Зрозуміло, що ми поїхали, поспілкувалися з людьми, ми почули їхні думки, їхні аргументи і так далі. І той, скажімо так, спротив, який робив цей священик і так далі. Так от, саме законний шлях в даному випадку, і що робити з цими священиками? Громада приймає рішення про те, що вони висловлюють недовіру цьому священику, як керівнику релігійної організації, і приймають рішення про перехід до Православної Церкви України. З цього моменту зрозуміло, що ми розглянули усі, скажімо, аргументи, і з одної сторони, і з іншої сторони спілкувалися священника, який нам не надав жодних документів, не пам'ятає, хто був на зборах у нього і так далі, і так далі. Ось, тобто, ми відповідно до цього вже будемо приймати відповідні рішення. Але це законний шлях. Що сьогодні робити з цими священниками? Сьогодні самі громади, самі люди повинні прийняти відповідно них рішення. Чи вони їм довіряють, чи так цей священник їх вів до Бога, чи він їх вів в інше, можливо, якесь політичне спрямування, скажімо так, використовуючи свою роль як духовного провідника і пастиря. У нас є ще обов'язковий момент, як пам'ятаєте, в телепрограмі «Що, де, коли» помощ клуба була. Ми підкріпляємо цифри опитувань завжди бліц-опитуванням на вулицях. Саме на це питання відповідали, чи є місце Московському патріархату в Україні. Ось що думають кропивничани з приводу Московського патріархату і того, що відбувається. Ну, я вважаю, що немає, тому що навіщо воно тут? У нас є свій український патріархат. У нас навіть у бабусі в селі за цього трошки якби роздор случився між людьми. Вони почали сваритися, більша частина села за те, що повинен бути український патріархат, а друга частина, що все повинно залишитись як було, і за цього церкву зараз нині закрили. Є в моєму селищі Мар'янівка. Що там? Там церква Московського патріархату. Більше ніякої церкви просто немає, а сюди їздить дуже затратно, 65 гривень білет, ну і туди ходять. І? Чому? Тому що ми Україна, і Московську нам нічого не потрібно. На мою думку, Московському патріархату місця в нашій країні вже 100% немає, тому що як
показали результати і перевірок і Служби безпеки України і багатьох інших органів, що там багато колаборантів, там багато тих людей, які по методичкам розповідають про русський мір і так далі. Я розумію, що віру зачіпати не потрібно, але і нашу країну доводити до стану війни і вбивати наших людей також не потрібно. Немає. Ні. Чому нема? Тому що вони підтримують військову агресію. Ні, звісно. Чому? Ну, тому що... Если бы они были люди православные, они бы не вели себя так агрессивно, как они ведут. Звичайно, ні. Грять московського попа. От для мене показово, що навіть жінка російської мови все одно сказала, що немає. От завдяки війні пройшла остаточна ця риска, за якою вже, напевно, немає місця московському патріархату. Ми опитування проводили вчора. А ввечері вже, як ми казали на початку програми, сталися основні речі. Я дуже вдячний країні, владі за те, що нарешті не просто розставили крапки над «і», але дали інструмент людям врешті це зробити не якимись там теологічними, великими там якимись або церковними там речами, або як це називається. Та канонічна, а та не канонічна. Ваш томос такий, а ваш томос такий. А ви взагалі теж ніколи автокефалію не отримували, я маю на увазі Москву, бо там зовсім запутана ситуація. Нарешті юридично і з точки зору державної безпеки з'явився оцей інструмент. Дякую. От тепер дивіться. Одна з самих гучних справ була, коли священник в Аджамці пішов з храму і забрав все на світі, виніс там ікони, дзвони познімав, все, що там було. І сказав, ви в ПЦУ, ось вам пустий храм, а це наше. І от його частина громади, там, я ж пам'ятаю ці сюжети, наш канал знімав, я купив цю ікону, я маю там право. От вони розтаскували все це. Добре, от зараз цьому священнику можна так вважати, що в нашому православному, у цьому українському світі йому юридично немає місця. От зараз він що, прийде з цим дзвоном і скаже, простіть, я був неправ, от вам, все возвращаю, дайте мені тут служити по понеділках, середах і п'ятницях. Як це відбудеться? То закон відповідає на ці питання. Тобто та частина громади, яка залишилася в меншості, так, і не захотіла змінити канонічну підлеглість, вона має право заново зареєструвати, скажімо, релігійну організацію, так, і вирішувати з власником про питання про почергове богослужіння. Це говорить закон. Зрозуміло, що в практичній площині це майже не реалізовано, тому що ніколи представники російської церкви не будуть служити там в тому приміщенні, де відбувається служба там Православної церкви України. Так, це їхня, як вони кажуть, да, канонічні питання. Ось. І тому полягає питання в тому, що, скажімо так, оцей священник, що робити з тим, що може там з храму зникнути ікони там, і так далі, там утварі і так далі, яка була надбанням всієї громади, тому що на це там заздалегідь кошти скидалися усією громадою і так далі. Це повинні знову ж таки вирішувати люди. Сьогодні зрозуміло, що поліція, вона тільки реагує уже на якийсь факт, на заяву, на якісь там кримінальні справи і так далі, і може якісь там внести свої дії для упередження. Але сьогодні віруючі громадяни, які входять в той чи інший храм, які його там утримували, будували, допомагали і так далі, вони повинні убезпечити, принаймні зробити сьогодні опис усього майна, яке сьогодні є в храмі, так, що де там знаходиться, хто там прибував і так далі, і так далі. Це наша так само проблема, тому що дуже багато часу люди, вони взагалі не звертали на це уваги. Да? Всі і фінансові потоки, і все, що відбувається в господарському житті кожної релігійної громади, це в основному вирішує одноосібно священник. Священник, звичайно. Це традиція саме Московської церкви. Тому що я вже говорив про те, що це своєрідна корпорація єпископів.
Тобто такий феодалізм, де є єпископ на території, як представник, як найвища влада, да? І він керує, розпоряджається і так далі. В традиції української церкви, українського православ'я, саме є соборна правність. І оце сьогодні повинні зрозуміти парафіяни, що усі питання, які стосуються релігійного життя, від того, що купити в храм, так, і закінчується тим, хто повинен в цьому храмі служити, якого священника запросити, це все повинні вирішувати самі парафіяни, члени релігійної громади. От я у Едуарда Олександровича хотів, як у людини, яка викладає релігіознавство, запитати з цієї точки зору. Щоб не стало це, от мені здається, що наше ще одне велике завдання, щоб це не стало ще одним таким етапом суперганєній на церкві. Щоб ми не понароджували тут великомучеників або просто мучеників з них, з цих людей не понаробили. Бо герої так дуже швидко народжуються. Це ж було. І я впевнений, що половина з них не піде перефарбовуватися, а буде навпаки. Ні, я отакий. Зрадників ніде не люблять. Я вже я спілкувався з кількома. Я перед тим, як пан Едуард відповість, трошки додам. Про те, що це ще одна частина російської пропаганди. Про те, що у нас гонять церкву. На сьогоднішній день ніхто не гонить церкву. Ніхто не виступає проти твоєї свободи совісті, да, твоїх релігійних переконань, вірити в Ісуса Христа, сповідувати православ'я, бути православним і так далі. Сьогодні це зовсім інше питання. Сьогодні це питання національної безпеки. Коли сьогодні релігійна організація, а релігійна організація – це така сама організація, як будь-яка, я вибачаюсь, політична партія чи громадська організація, коли вона сьогодні свою діяльність спрямовує на підрив державності, то, вибачте, ми повинні з нею розмовляти як із суб'єктом, як із юридичною особою, яка вчиняє ті чи інші протизаконні дії. В Росії ж, наприклад, є закон про іноагентів, тобто, а це здебільшого громадські організації. То на них здійснюється правовий тиск, фінансовий тиск, там, і закривають їх, і багато людей, росіян, вони просто виїхали з Росії, щоб не отримати оцей удар, як кажуть. А щодо цих питань, які ми обговорюємо, що я зі свого боку відзначив би, те, що головне, щоб в очах громади, і нашої передусім, і світової громади, це все виглядало законно, щоб врешті це була легітимність цього всього процесу. І тут я згоден з тим підхідом, про який Віталій говорить, абсолютно правильно, і це наша перевага в цьому. Що стосується, я абсолютно згоден, теж журналісти підказують нам, що має пролунати все ж таки питання про втручання держави, питання, чи має в світській державі державна влада втручатися в діяльність. Вона не має втручатися в свободу совісті, тому що це закон, це Конституція України. Да? Але абсолютно згоден я з Віталієм, що релігійна організація – це структура. І ми маємо ще зауважувати ще одну деталь, не деталь, а серйозну річ. І тут про це теж було сказано, абсолютно я теж підтримую цю думку, це так і є, що у нас, якщо говорити не мовою, етнографії, як Віталій сказав, соборність, а мовою соціології, то у нас мережева, горизонтальна, скажімо так, структура більше накладається на українське суспільство. Така вічева, якщо говорити історико-етнографічними термінами, соціологічними, це така мережа, network society. Да? А якщо говоримо про російську систему, то вона ієрархічна, пірамідальна. І в цьому принципова відмінність. Не врахували в тому числі, коли раціонально рухались колони 24-го числа, вони це не врахували. Вони не врахували, що у нас різні, я не люблю цього слова, але менталітет, різна соціальна психіка. У нас вона така громадна, громада і мережа, а там це піраміда, ієрархія, є начальник. І якщо говорити вже, як говорять, прямо, то ні в кого немає сумнівів із соціологів, в тому числі російських, які є неангажованими Кремлем, що російська православна церква – це бюрократичне міністерство, фактично. Да? І ще одне міністерство. Да, це ще одне додаткове міністерство, яке, по суті, і функціонує так з часів
ще Московії, коли не було Російської імперії, до Російської імперії. Да, Іван Грозний, він як цар, він здійснював таку політику, щоб зробити православну церкву міністерством, а патріарха міністром своїм. Да? Тобто я тут абсолютно згоден, що якщо діяльність такого представництва міністерства бюрократичного Кремля в Україні зараз здійснюється, та ще й здійснюється як ворожа по відношенню до нас, то вона має дійсно ж реально бути заборонена, а всі, хто законом встановлено займалися цією діяльністю, вони відповідно до законодавства мають понести за це відповідальність в повній мірі. І останній момент, на який я б звернув увагу, це те, що от коли говорять, да, ну суперечки такі, от дивіться, коли теракт роблять в Парижі, мечеті не закривають і не проголошують їх там. Ну так я вибачаюсь. Так, мечеть в Парижі, вона не підкоряється якомусь верховному муллі, який в тому числі спонсорує терористичну організацію. Навпаки, вони показують і доводять, що вони не причетні до цього, і що ці люди, вони займаються протиправною діяльністю і мають понести за це відповідальність. І в мечетях Парижа немає антифранцузької пропаганди, допустим, коли відбувся теракт в метро, там не було підтримки і якихось закликів, літератури. Тобто, ну, не було діяльності, яка несе загрозу внутрішній безпеці держави Франція. Тобто, ну, якщо вже проводять паралелі такі, а я чув таке, да, то от я хотів би прокоментувати цей момент. Дозвольте погодитися з ментальним цим. Я просто згадав от зараз буквально картинку з життя. Одного разу святкували Великдень в Карпатах, на самому Закарпатті, там в невеличке таке село. І я пам'ятаю, що всі вже зібралися, там хтось з вечора, хтось вночі був, але ну, там, все одно святити пішли зранку, як завжди, ото з цими кошолками всі стоять. І щось там. Десь той піп щось трохи зачухався, якісь 2-3-4 хвилини. І хлопці такі, ну це я про те, що як громада, у нас, я говорю, а що там таке? А де він? І вони до нього, і я чую там десь із залу, очі, може вже пора починати? Отак. І я собі, я тільки уявив, що десь там в Росії таке взагалі можливо. Очі, може пора вже починати? Я думаю, що і ви не винесли б одразу. Ну це до нашого менталітету. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз, коли ви були в церкві? Ну, я хочу сказати, що я до церкви маю дуже тісне, скажімо так, відношення. Я взагалі 18 років проспівав на клиросі. Ось, і тому церква для мене це трішечки інше, ніж інституція, чи, як я говорив, громадська організація. Да? А церква це і релігійна громада, це духовна сім'я, де людина вона зростає, вона формується духовно. Я тому і питаю. Так. Коли? Ну, колись. Щонеділі. Ну, минулої неділі. Я, чесно говоря, не відвідую церкву. Ви атеїст чи ні? Я не атеїст. От є таке поняття, я коли студентам розповідаю, релігійно індиферентний. Тобто я не проявляю богоборчих, якихось антирелігійних уявлень. Я релігійно індиферентний, тобто я якби живу з тим, що існує ось і ця сфера духовного життя людей, і я її розумію. Так само, от як я ніколи не належав до жодної політичної партії і ніколи не сповідав, не був прихильником жодної ідеології. Я ідеологічно і релігійно індиферентна людина. Це мені дозволяє. Якщо я буду ставати на якусь позицію, то це буде заважати мені об'єктивно і нейтрально, займатися аналізом цих всіх речей. Бачите, і один, і інший якось йдуть від питання. Так. Коли ви востаннє були в церкві? Можливо, це там в музеї якомусь там за кордоном. Я був за кордоном в церквах, але з метою в різноманітних, в католицьких храмах. Да. В 2019 році, коли останнє я був по науково-освітнім програмам, в 8 університетах. Відвідував храми, але з метою просто проникнутися от тією культурою, яка є там, наприклад, католицизмом. Тому що мені цікаво було от помітити
скажімо, ті відмінності, сидіння в храмі там, да, і взагалі повсякчасне відкриття храму, тобто в будь-який момент можна зайти, на відміну від того, що у нас. От бачите, релігійна людина, ну я дійсно знаю Віталія як релігійну людину, яка живе в тому числі в громаді і дієш в громаді, правильно? І абсолютно нерелігійна людина. Я думаю, що я десь посередині, але останнім часом десь ближче до Едуарда Олександровича. До речі, теж засвідчу якісь соціологічні там знання, тому що буквально на днях написали, що вперше відмітили, що у Великобританії християнство перестало займати провідну роль. Християн зараз, ну, людей, які визнають себе християнами, всього там 39 чи щось там відсотків, а ще там кілька років тому було 52. І це не, я думаю, а куди ж вони йдуть? Вони нікуди не йдуть. У них зараз 38% атеїстів. От я думаю, що все от те, що зараз відбувається, можливо, я не знаю, плюс це чи мінус, яка із ваших точок зору правильніша, кожен буде вибирати для себе. Але я думаю, що оці речі, які відбуваються, а зараз будуть відбуватися ще більше, тому що, ну, повірте мені, от я відчуваю, що зараз юридичний інструмент отримали люди зараз взяти всю цю релігійну, так, якось поміняти ситуацію. Свою руку. Да, і я думаю, що і атеїстично налаштованих людей стане більше. Я просто бачу, що на Великдень, на якісь свята, менше людей стало ходити до церкви. Ну, загалом, я б сказав, дозвольте прокоментую цю ситуацію. От останні дослідження показують, що в такі часи, як от ми живемо, навпаки, збільшується не те, що рівень релігійності, а рівень такої забобонності, забобонної культури. От віра в різноманітні аномальні явища, віра в долю, віра в... Тобто від цього, що я хочу сказати, руйнування традиційних, канонічних, скажімо так, релігій, воно не призводить до того, що в суспільстві розповсюджується наукова культура просвітництва. Воно призводить до того, що люди йдуть в інші якісь сфери, які більше у них довіру визивають. Там екстрасенсорика, оця вся народна медицина і оця культура забобонності. Наприклад, от є чудове дослідження про віру в колдовство в країнах Європи під час кризи. От під час сум'яття, під час, коли не видно, от у соціологів є таке поняття горизонт планування. Коли розмитий горизонт планування життєвих перспектив у кожного, тоді починається пошук, психологічний пошук якоїсь внутрішньої підтримки оцієї розмитості, для того, щоб сьогодні існувати і якось будувати своє життя, і вранці вставати, якось планувати день. Тобто, це перший момент. І другий момент, те, що в Великобританії зазначив Вадим, це так, але в Великобританії пропорційно таким чином збільшується кількість мусульман. На це звертається увага передусім. Да, християни, але ж динаміка населення така, що збільшується кількість. Я теж думав, що там збільшилося. Ні, там збільшилося на піввідсотки, там 5,2 чи 5,3 в цьому. Ні, я маю на увазі, є моделі лінійної регресії, тобто, ну, прорахунки там на 20, на 30 років, які свідчать про це, що, ну, так само, це як по всій Європі. Як можемо про, да, по всій Європі. В Сполучених Штатах я вчора, от, готуючись до програми, дивився дані, моделювання математичне показує цих процесів, що до 2070 року християни будуть в меншості. Причому всі конфесії, просто християни. Це якщо нічого не буде змінювати? Якщо нічого не буде змінювати, ну, якщо тенденції будуть отак от рухатися. Тобто цей процес, він, да, дійсно, і в Польщі навіть, я дивився вчора, що рівень релігійності, ну, Польща у нас була взагалі у соціологів, які займаються релігією, таким показником стійкості оцієї релігійної. Але навіть останні дані показують, що в Польщі навіть знизився за останні кілька років, суттєво знизився рівень релігійності. От про що йдеться. Так, і в цьому контексті я хотів сказати, да, про те, що багато хто стане атеїстом. Хотів би закликати самих людей, да, що, ну, це не вихід зневіритися в самій церкві із-за того, що там от є негідники, або сама церква кудись не туди рухається. Єдине, що в цьому випадку треба робити, це треба брати те, що сьогодні робить вся Україна. Да, вона бере свою долю в свої руки. Просто бути більше активним і в себе, в релігійній громаді, стати і цим провідником, об'єднати людей і
приймати такі рішення і такі дії, які б просто цю громаду гуртували, дозволяли розвиватися. І саме головне, це важливо сказати, бо у нас такий тон трішечки такий, щоб ніби там гайки закрутить усім і так далі, але навіть з тими людьми, з тими священниками, які на сьогоднішній день є, скажімо так, в Українській православній церкві, ось, так само дати шанс людині змінитися, людині прийняти інший вибір. Там же є інститут покаяння. Іншу думку, да? І так далі. Тобто, ми будемо мати надію, що це буде щире покаяння, якщо воно буде. Звичайно, але однозначно це треба робити і дати людині цей шанс. Тому що ця людина, вона може бути дуже багато факторів, які її в оцю позицію загнали, якщо можна так сказати. То треба дати можливість Знову ж таки, Віталій, питання, от коротко скажу. Знову ж таки, в площині і держави, і громади. Держава працює з організацією, а особисто зі священником працює громада вже. Да? Повинна працювати. Якщо він злочинець і здійснював злочини, і це виявлено, то він піде під суд. Да, згідно. От тут дуже просто все. А загалом, то я вважаю, що ми зараз формуємо культуру майбутньої України після перемоги. Да? Як ми маємо влаштувати цю сферу релігійного нашого життя. Ну що, поживемо, побачимо. Я дуже вдячний вам за те, що ви прийшли. У нас вийшла дуже, дуже цікава, ну як на мене, змістовна розмова, незважаючи на те, що в тему нашої програми просто були серйозні зміни внесені. Будемо мати надію, що це зміна на краще. Чи має місце, чи є місце в Україні Московському патріархату, таке було питання. Зараз вже майже зі 100% гарантією можемо сказати, що ні. Як воно зміниться, подивимося. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на наступне, на кінець залишив. Станом на 2019 рік в Кіровоградській області налічувалося 308 парафій Московського патріархату. За оці 10, ну, за 10 місяць після вторгнення повномасштабного прийшли до ПЦУ всього 10 парафій. От давайте зараз подивимося на цю динаміку і на цей процес. Я загалом вітаю його, аби він тільки був на краще. Мені здається, що основне – залишатися людьми і перемогти врешті-решт супостата. Це були нові правила. Мене звати Вадим Мурований. Побачимося на наступному тижні. Goodbye.